Сьогодні на засіданні виконкому міськради відзнакою за заслуги перед містом другого ступеня нагородили керівника громадської організації «Союз народна пам'ять» Ярослава Жилкіна. Він координує дії волонтерів, які ведуть пошукову роботу на полях боїв Другої світової війни та бойових дій на Донбасі. Про їхню діяльність знають в усій Україні і цінують люди. Ее склонен воспринимать как не оценка моих личных вкладов или мои, что, ну, хотя тоже мой труд был какой-то, как частичка, но это результат, как оценка большой работы, большого коллектива, который неустанно трудится в данном секторе, это увечнение памяти павших за многие годы.